Матч чемпіонату України з футзалу серед вищих навчальних закладів конференція Схід пройшов на майданчику спортивного комплексу СНАУ. Аграрій приймали команду сундулою 19 На двох команди забили 17 голів, сім на рахунку господарів, десяток забили політехніки. Таким чином, сунду Ю Ю-19», набравши в чотирьох матчах шість очок, завершує груповий етап на другому місці. Незалежно від результату матчу сумду у перша політехівська команда завершить перший етап на першому місці в східній конференції. Тож дві команди сумду виходять в наступний етап студентського чемпіонату.